Всім доброго дня! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу показати вам огляд ось такого наборчика. Це набір від Letty Stitch, одна з останніх. Уже, так знаєте, не встигаєш казати там новинка, ще щось, тому що вони так швидко з'являються, що просто не встигаєш за ними. Тому це один з останніх випущених Letty Stitch наборчиків, ось такі кошенятка. Дуже вони мені також подобаються. І сьогодні хочу вам показати, з чого складається цей набір. І так, це у нас Letty 987, ось артикул. Christmas Kitten Toys, різдвяні кошенята. Тут ми бачимо на обложці самого наборчику одразу всю інформацію про цей набір. Ми бачимо, що тут вишивається хрестиком, так? Потім, я так зрозуміла, хрестиком в три нитки вишивається, тому що, бачите, троєчка написано і хрестик. В три нитки хрестиком, так? В три нитки у нас напівхрестик, і є ще фрузилки, і є бекстіч в одну ниточку, так? Пластикова канва, 14 каунт, прозора, анкор муліне, 22 кольори, рівень складності 3, так. Розмір 8x7 см одного кошенятка. І тут, бачите, кольорова схема намальована, іголочка. І зараз ми подивимося, що саме є в наборчику. Ось такі кошенятка. Так. Одразу ми бачимо, що тут йде нитковтягувач і іголочка. Такий конвертик приємний. І там запечатана голочка і нитковтягувач. Так. Потім ми бачимо дві планшетки, два органайзера з муліне. Я вам ближче покажу, які тут кольори. Всі кольори такі приємні. Таких кислотних взагалі немає. Всі такі, як кошенята. Ось цей колір, це темно-синій, бачите, камера, вона його чорним чомусь робить. Ось цей темно-синій, цей чорний. Ну, трошки темніше, виходить, у мене камера робить ці кольори, але все одно видно, яка тут кольорова гама. Так, далі ми бачимо, іде канва пластикова. Це виробництво Китай канва. Тому що тут взагалі нічого не написано. Зазвичай, якщо якийсь бренд відомий, вони тут пишуть. Даріс, наприклад, завжди тут написано Даріс. Якщо нічого не написано, то це Китай. Але вона гарна на якість. Нічого не скажу, що вона погана. Така ж сама, як Даріс, наприклад, і як і всі інші. Так. Потім ми бачимо, є тут схема. На зворотній стороні, до речі, завжди є інструкція, як вишивати, рекомендації від виробника. Так? Тут стосовно пластикової канви, як ховати хвостики ось ці, як правильно зробити, щоб вони не висіли, от, як вишивати. Так, подивимося, давайте, схему. Тут ще також ось ще одна інструкція. Тут у нас ключ, так, подивимось по ключу ще. Так, тут іде хрестик в три ниточки, бачите, є бекстіч в одну ниточку, так, є один напівхрестик всього-навсього, бачите, в три ниточки. Ось також представлені номери ниточок муліне анкор, якщо, так получиться, що недостатньо, щоб не чекати, поки дошле нам виробник, можна самому купити. Так.
Це у нас інструкція. Так, також, як і лука, складуть такий гарантійний талон. Якщо щось не те, можна написати. От. І сама схема. Дивіться, схема тут є в декілька варіантів. Я всю не буду показувати. Показую перший лист. Ну так, по порядку, так як воно складено. Перший лист у нас іде чорно-біле з кольоровим бекстічем. Так. Друга також. Так, далі йде у нас схема просто бекстічу. Далі йде у нас схема без бекстічу, чорно-біла. Також два листи получається. І далі йде у нас ось така кольорова вже схема з бекстічем. Вибачте, десь вже голос зник. Ось така. Також два листи. Ось такі кошенятка класнічі. І ось такий набірчик. Нічого такого зверх такого, що ми ще не бачили, немає. Дуже приємні наборчики. Бери і вишивай. Все в них є, все нам дали. Дякуємо виробникові. Але все ж таки, не знаю, я б трошечки стримувала себе з новинками, тому що дівчата не встигають просто за вашими новинками, не встигають зрозуміти, який саме набірчик з новинок їм потрібен, розумієте? І я також, ну, начебто от мені подобається якийсь наборчик, так, із новинок. Я тільки роззявила рота його купити, дивлюся, вже інший з'явився, також дуже цікавий наборчик, так? І також його хочеться. І вже увага на тому, що був попередній, у мене загубилася, я його вже не хочу. І так воно йде, і насправді я от для себе тільки метелика, якого я вам показувала минулого разу, придбала і все. І більше я, ну, не можу зараз зрозуміти, що саме мені хочеться, тому що йдуть постійно новинки і губишся. От мені подобається, як робить, наприклад, Dimensions. Так? Вони посезонно роблять новинки. Вони зробили такий, як сказати, виліт. Улетіло десь це слово моє. Ну, як бум-бум-бум-бум-бум. Коротше кажучи, чи вони в нас попередили про те, що будуть ось такі ось сюжети там в зимовому, так, випуску, новинки. І ми їх чекаємо, бачимо, що такі будуть, і чекаємо, і вже хтось для себе відмітив, що саме цю новинку хоче, хтось не хоче. І ми вже знаємо, що буде ось в зимовому ось такі новинки, їх чекаємо, і потім, коли вони з'являються, купуємо. Ось. Тому, ну, не знаю. А так постійно вони йдуть, не знаю, чи погано то, чи не погано, але трошки вже піднадоїло. Ось, і у когось буде ось такі гарнюні кошенятка. Кошенятка подобаються. На ялиночку будуть такі, мяу-мяу. Так? Дякую, що були зі мною. Якщо вам подобається такий наборчик і хочете його придбати, приходьте до нас до групи або до магазину. Будемо вам раді. Всім гарного настрою. Пока-пока.